Вітаю всіх слухачів Світлого Радіо радіомоноїл у сьогоднішній програмі Сімейна Консультація. Сьогодні я, Влот Котищенко та моя дружина Христина поговоримо про дітей, про наших любих діточок. Вітаємо вас, друзі. Так, наші чудові діти цікаво. Ну а що ж цікаво, діти потребують від своїх батьків? Ми маємо так багато від них очікувань, коли вони ростуть маленькими, ми дивимося на них, уявляємо, якими вони будуть в майбутньому, що їх чекає попереду, мріємо, молимося. Але я думаю, що в наших дітей теж є якісь мрії, очікування, потреби і побажання. А ти пам'ятаєш свої перші мрії, побажання, самі перші, які в тебе з'явилися? Ну, я пам'ятаю, що мені хотілося, щоб до мене ставилися як до дорослої. Це І ти пам'ятаєш саме я перше? це пам'ятаю. Ну може не саме перше, але те, що мені згадується, мені дуже подобалося, що тату зі мною завжди говорив як з дорослою. І Він так поважно ставився до моєї думки, ну, принаймні робив такий вигляд, uh -huh. і це дуже мене підбадьорювало, і якось піднімало мою навіть якусь самооцінку і впевненість в собі. Бо мама і бабуся вони могли бути більш або авторитарними, більш такими, або навпаки, більш до мене сюсюкати, як до маленької дитини. А тато ставився як до дорослої, і то дуже мені імпонувало. Бо і... я, наприклад, не пам'ятаю своїх конкретно так чітко е, окреслених якихось мрій чи побажань чи, е, до батьків. Я єдине, що пам'ятаю, я хотів гарно провести час, подарунків. Е, ну, якщо ми говоримо про, про най най найперші спогади, це е, такі я, я пригадую, що я був в садочку. І мені дуже хотілося, щоб мене пошвидше звідти забрали. А також я пригадую діафільми, такі були значить, проектори невеличкого розміру, як в руки. І мені дуже дуже подобалося я дуже-дуже любив. У мене така аж тяглість всередині, що я ляжу між татом і мамою на ліжку, і тато дістане цей проектор, включить його і почне крутити ці діафільми. Це такі слайди, там, малюночки скажем так, по сучасному, наче комікси, і до кожного слайда є якісь там діалоги, приписи, герої щось спілкуються, це різні були казочки. Я пам'ятаю, я дуже це любив. І оце мої такі перші мрії, що я буду лежати, і мені тато з вами буде читати. От, і пригадую, коли тато такий, ну давай вже тепер ти читай. <хе> і мені так хотілося, я тільки в декілька букв знав, не міг їх скласти докупи. Це було комедно. От, такі мої перші мрії. Ти знаєш, ти теж навіяв мені спогади. Я теж згадую, коли тато в дитинстві включав діафільми. Для мене це була якась така свого роду магія. Я не могла зрозуміти, як воно працює, як ці зображення з'являються. Це було щось таке дуже казкове, дуже романтичне в цей час. І я тепер, дивлячись на те, як розважаються сучасні діти, які, які в них технології зараз ага. доступні. Я розумію, наскільки це було примітивно, але з іншого боку, дитина, коли вона. Не знає іншого, то будь-що, що їй пропонують, щось, що не є таким щоденним буденним, це для дитини свято і завжди це радісний час. Ви знаєте, ми сьогодні не просто так хотіли почати цю тему з Христинкою, тому що дуже багато на ми, як батьки, Звісно, очікуємо від свого від своїх дітей. Я пригадую, коли ми дізналися, що ми вагітні, і у нас зразу були якісь думки, мрії. А як, а як ми це, як, як ми справимося? Тобто, ми мало думали там про саму дитину. Ну ми собі уявляли, як це може бути. Ми собі там думали. Потім уявляючи майбутнє цієї дитини, якісь ставили проекції. Але хочу сказати вам відверто, що. Коли ми дізналися, що ми вагітні, я особисто, можливо, ти скажеш щось інше Христя, але я особисто не був впевнений, чи я готовий бути батьком. Мені би дуже хотілося бути батьком, але я не мав тої впевненості, що я можу бути тим добрим батьком, який, яку, яку би очікувала моя дитина. І це справа в тому, що насправді. У мене не було ніякої ні освіти, ні навчання з приводу батьківства, а також я насправді ніколи не задумувався над таким питанням, чого дитина потребує. Ну, крім памперси, крім тепла і їжі. От що насправді потребує наша дитина. Тому ми сьогодні би хотіли торкнутися і подивитися на батьківство. на... Саме з того боку, на як, що дитина потребує, на що батьки потребують дитини. Тому що ми і так з вами, кожен з нас, мабуть, як тільки з'являється в нас дитинка, у нас є якісь свої очікування, побажання щодо дитини, якісь свої мрії, плани на дітей. Ось ми про це теж поговоримо. Але поглянути на це з боку іншого. От дитинка, Бог, який нам дає цю дитинку, що вона очікує. Від цього світу і від батьків, які вперше її зустрічають в цьому світі, чого вона очікує від батьків, і нам би дуже було цікаво дізнатися, дорогі слухачі. Вашу думку ви можете нам писати і номери для зв'язку з нами зараз прозвучать в прямому етері. Ми будемо дуже раді дізнатися, що ви думаєте про те, чого очікують діти від своїх батьків. Ну, Цікаво також дізнатися, а що Біблія нам говорить про батьківство. Ну, я пам'ятаю це місце писання, що діти це нагорода від Господа. Це в Псалмах 127-й, що діти це спадщина Господня, а плід утроби – це нагорода. І тут дуже важливі ключові слова, що діти це спадщина не наша. От Ми часто, знаєте, фокусуємося увагою, що це наші діти, це наша власність, це ми їх народили. А писання саме в говорить дуже гарні слова. Діти це спадщина Господня, це спадок від Господа, це насліддя Господнє, це те, що Господь нам вручає, нам доручає. І це є нагорода однозначно, а не е, як. Можна часто і почути і подумати, так що діти, діти, що діти не приносять щастя. До речі, цікаво почути від вас, як вважаєте, можна бути щасливими батьками чи ні? Так, і знаєте, продовження цієї цитати з псалма звучать також дуже торкаються мого серця. Там сказано: як стріли в руках того велетня, так і сини молоді, блажений той муж. Що Сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Знаєте, я ці слова не завжди розуміла, але зараз якраз в контексті е, е, війни ці слова промовляють зовсім по-іншому. І зараз ти розумієш значення цих слів. І, і, ще, раз, і ще раз хочеться подякувати і помолитися за наших синів. За молодих хлопців, юнаків, які зараз на війні захищають наші домівки, наші життя, і так хочеться, щоб всі діти, тому що скільки б не було синові років, він завжди для своєї мами, і для свого тата залишається дитиною, щоб всі вони щасливі, здорові, повернулися додому, і ми всі разом чим швидше святкували перемогу. І знаєте, діти нас дійсно всіх радують. Діти, це велика радість. Згадайте, як ви раділи, коли дізналися, що ви перебуваєте в очікуванні народження дитини. Я пам'ятаю цей момент в своєму житті, цю радість, і це, це було щось надзвичайне. Цю радість дуже важко з чимось порівняти. Та недавно ми проводили керівний для сімей табір, і там була одна сім'я з Однорічною дитинкою, і батько е мені поділився, каже: Знаєш, Володко, або він служитель, і каже, дуже часто я встаю, такий втомлений. Я розумію, що е цей день, який приходить, він приносить дуже багато клопотів, турбот. А я ще не відпочив від минулого дня. І ти такий стаєш, тому що у тебе будуть е плач е малесенької дитини. І він каже: Я встаю, підходжу, такий втомлений, такий е ну, напружений, в очікуванні такого важкого дня. Але коли зустрічаєшся з поглядом свого своєї дитини, каже, наче вся втома, значить кудись тікає. І так стає легко. Серце наповнюється радістю, любов'ю і бажанням іти і далі служити, далі працювати. І це дійсно дитина, це благословіння. І в такому ключі усмішка, дитяча усмішка, вона завжди підбадьорює. Я не знаю ні одного дорослого, який у відповідь малесенькій дитині не посміхнеться. То правда, діти приносять багато радості, але з іншого боку, багато також клопотів. Давайте багато правду труднощів, скажемо. так, потрясіння в житті батьків приносять. Але чому ж батькам буває так нелегко? От е, друзі, також нас цікавить ваша думка, дорогі слухачі. Е, власне, з якими труднощами потрясіннями зустрічаються батьки? Можете поділитися також своїм досвідом з нами, написати нам, е, власне, чому батькам буває так нелегко. В чому ж складності батьківства, особливо в сьогоднішній час. Ну, сьогоднішній час, Сьогоднішні виклики дуже ми, ми всі зайняті, ми всі заклопотані, ми всі в стресі і в переживаннях, пов'язані з військовими діями в нашій країні. І дуже багато у нас є проблем, які нам потрібно вирішувати. І стиль життя також дуже сильно впливає на нашу. Зв'язок з дітьми. Бо насправді колись я пам'ятаю, як моя мама розповідала зранку. Вони вставали, вона мусила помолитися і потім бігла цілувати татові руку. Це означає, що вона вже помолилася. Тато клав на неї руку, благословляв її. Вона бігла до мами і віталася з мамою, і тоді вже там їй давали якусь роботу чи І Дитина з самого маличку була з батьками, ну або принаймні поруч з батьками. Тобто вони біля мали поле, мали город, мали господарство. Але батьки і діти вони це разом трудилися на цьому полі, на цьому господарстві. Так вони, якщо і розлучалися, то надовго. Ось то сьогоднішній час сучасної сім'ї, особливо, якщо ми говоримо про сім'ю у місті, виглядає наступним чином: ми зранку встаємо, і наших маленьких діточок відводимо. До садочків, школи, і ми бачимо, їх від сили зранку перед сніданком. І потім, як Бог дасть увечері перед вечерію і після вечері, і все. І це в нас час обмежений. І в час не тільки для спілкування, але й для взаємодії. Тому що насправді я ж кажу, мені, наприклад, пам'ятається всі моменти свого дитинства, коли я не просто. Проводив час чи спілкувався на якісь теми. там, знаєш, там знаєш, щось. А коли ми щось робили, навіть я, от я зараз, от зараз говорю, і я згадую, як мене мама покликала там, помагати ліпити вареники, стіл був високий, звичайно, для мами він був нормальний, для мене був високий. Мама ставила табуретку. Я ставила на ту табуретку, і я пам'ятаю, що мама мені давала якийсь шматочок роботи, там, чи тісто робити круглим, чи там щось там стаканчиком, шкляночкою вирізати, щоб воно було кружельцями гарними. Ось і таким мама чином задіювала мене. Мені це дуже запам'ятовувалося, дуже ну, так настільки. Тут не то, що я щось там зробив. Я розумію, що я робив якусь частіку частинку, але сам процес, тобто взаємодія, це дуже важливо для, ну, для мене особисто. Я думаю, що для кожної дитини, для багатьох дітей дуже важливо не просто слухати повчання батьків. Нотації, коли ми відправляємо в школу чи в садочок, там, ти пригадиш, так? коли Так, ти, так. Ти казав, що будь чем, не слухайся вчителів, там, та, не бойся ні з ким, будь слухняний, на уроці, все запам'ятай. А потім після уроків ти приходиш: там, ну як там, в школі, там, все, які оцінки, все решта. А просто взаємодія, якась спільна праця, спільна діяльність це дуже дуже важливо. Так, звісно, що... Діти, батьки, яких працюють обидвоє, ходять щодня на роботу, мають значно менше цього часу для спілкування, і це звичайно відображається на дитині. Моє дитинство проходило схоже, але на моє щастя, я дуже багато часу проводила з рідною бабусею. Яка була весь час майже зі мною, дуже багато приділяла часу, розказувала дуже багато історій, також залучала мене до різної діяльності, різного всього вчила, що вміла сама. І я думаю, що цей вплив дуже важко переоцінити, тому що коли дитина має безпосередньо постійне спілкування з старшим, той, хто її любить, приймає, навчає, благословляє, це дуже цінно, дуже важливо. Ну і от це власне повертаючись до того питання, яке ти задала, які виклики, та, які проблеми сьогоднішнього батьківства, це власне кількість часу, часу разом. Та. До речі, карантин. Mm -hmm. Я я думаю, що багато з вас могли би розказати нам багато історій про карантин, як змінилося ваше життя на карантин, коли і батьки залишалися, ті, які ходили щоденно на роботу, залишалися вдома, і діти, які щоденно ходили там до школи, теж залишилися вдома. і тут… Особливо, що квартира маленька, виникало купа питань до того, як нам уміститися на цій маленькій кухні, чи квартирі, чи там робочій кімнаті, як нам одночасно робити паралельну купу справ, як нам взаємодіяти. І це теж приносило свій дискомфорт це час карантину для нас усіх. і... Тому що до того у нас не було такого часу тісного, де ми в такому замкнутому приміщенні, і так далі, і слава Богу, що багато пар, я знаю багато історій, що знаходили порозуміння, знаходили можливість все-таки наново переглянути свої стосунки взаємодію під час цього часу, знаходили нові, нові можливості, а не бачили тільки якісь. Обмеження а бачили в цьому можливості більше спілкуватися, більше проводити часу, навіть гуляти по вулицю на вулицю виходили з дітками. Так що для нас, людей дуже важливо розуміти і тримати в фокусі, те, що для нас важливо, тому всякі труднощі, які навіть є в сьогоднішньому батьківстві, це не є ну, проблемою, а проблемою є те, що ми не звертаємо чи не беремо у фокусі важливі речі. Тобто, якщо для нас важливі стосунки. З нашими дітками, то нам потрібно брати це в фокусі і робити щось для того, долати ці труднощі, долати ці перешкоди, які нам заважають будувати ці стосунки. Так, ти знаєш, мені згадується ця цитата з Біблії, що люблячим Бога, все співдіє на добро. Я думаю, навіть цей час карантину з одного боку це був час, коли люди були в тісноті, часто досить довго разом, і це провокувало, можливо, якісь додаткові конфліктні ситуації. Можливо, проблеми якісь були і до того, але люди були настільки зайняті: діти в школі, батьки в праці, що не було часу їх виясняти, навіть виявляти, що якісь там є образи чи непорозуміння, і вони якось довго маскувалися. А коли люди зійшлися разом на довгий час, перебуваючи в купі, я думаю, що багато таких скритих конфліктів вони виявилися, проблем непорозумінь і, і так далі. І це були свої виклики. Але знову ж таки, я от чула від деяких своїх подруг, що вони знайшли, виявили, що в них є, знайшли в своїх закамарках, десь там в шафах заховані пилом раніше припадали там настольні ігри. Все на них не було часу. А тут сім'я дістала настольні ігри, вони почали грати з дітьми, спілкуватися. До речі, і в продажі з'явилося дуже багато за останній час ігор, які мають на меті саме покращити спілкування в колі сім'ї. І якщо хтось шукає такі способи спілкування через гру, їх можна знайти, є дуже багато корисних матеріалів. От. Люди почали більше разом гуляти, займатися рукоділлям, разом дійсно пекти. Проявляти свої кулінарні здібності, творчості, займатися разом з цілою сім'єю. І для багато, багато сімей знайшло час і відновило, можливо, десь втрачену свою таку чудову ага. духовну традицію, таку практику, як спільне сімейне читання Слова Божого, спільні молитви. Спільний переклад хороших, якісних сімейних чи християнських фільмів, обговорення. Ось. І слава Богу, що багато з таких гарних традицій відновилося. Але зараз у нас війна і ми стикнулися ще з новою хвилею викликів. Що ти про це думаєш? А про що саме? Про виклики війни. Е, ну, тут дуже багато аспектів. І один із таких найважливіших, напевно, це те, що е, часто тата е, немає поруч, він далеко, а дітям дуже, дуже важливо. Тобто, якщо ми говоримо про е, там вікову Педагогіку психології, то так, діти на початку свого народження не дуже так потребують насправді батька. В плані того, для них мама основний центр їхнього всесвіту, бо це і тепло, і їжа, і турбота, і все. Але тато з'являється пізніше, і він дуже важливу роль відіграє у формуванні особистості, у формуванні світогляду дитячого. Власне, для маленьких дітей. Я думаю, що для кожного, навіть не тільки батька, а якщо і брат, також на війні, це теж травматичний такий досвід, який впливає на кожного з нас, кожен по-різному це проживає. І е, тут дуже важливо е, тим, хто працює з, з цією травмою, чи з цими сім'ями, допомагати їм. Конектити, спілкуватися, взаємодіяти. Я розумію, що не, тати не, не, не завжди можуть відповідати на повідомлення своїх дітей, і, бо вони зайняті. але для дитини кожне повідомлення від тата стає дуже-дуже цінним. Тому тати, що, можливо, нас хтось слухає, чує, можливо, в відрядженні, можливо, ви десь далеко. Не нехтуйте можливістю поспілкуватися з вашими дітками. От просто розказати їм про себе, про своє життя, націлити їх на позитив, не говорити тільки про негатив, тому що дитина дуже часто легко займає, запалюється вірою, і якщо ми туди будемо кидати зневіру, то це дуже дуже боляче для дитини. Хоча я знаю, що деякі не справляються із неозавправданими сподіваннями, які стаються, тому що ми втрачаємо своїх воїнів і дехто може втратити і своїх рідних і батьків. Тому тут ці випробування важко нам проходити. Немає конкретно в мене, наприклад, відповіді, можливо, в тебе є якась відповідь чи порада, що робити сім'ї, яка зараз розділені, особливо коли є маленькі діти. Так, це це виклик. І я пригадую той час, коли ми теж перебували в тимчасовому розділенні. Це було дуже важко психологічно. Це важко і дітям, і батькам, і дружині, і чоловікові. І слава Богу, за той зв'язок, який їм був можливий. Слава Богу, за, за інтернет, так, за можливість мати відеозв'язок. Це дуже цінно, що ти можеш не тільки чути, ти можеш не тільки писати, але ти можеш і бачити, і бачити реакцію, і бачити міміку. І це, безперечно, дуже, дуже цінно. Я би ще сказала про такий виклик, дійсно, коли зараз дуже багато матерів особливо відчувається виклик, вони залишились з дітьми. Або в Україні, а батько зараз в... в рядах ЗСУ, або вони зараз виїхали тимчасово евакуйовані, так, десь, можливо, за кордоном. І їм приходиться усі виклики, пов'язані з вихованням дитини, в основному брати на себе. І, звичайно, перебуваючи у нових обставинах, особливо люди, які тимчасово. Вимушено переселені, які втратили свої домівки, які переживають такий стрес і травму. І непевність в майбутньому, нерозуміння, що чекає попереду, як воно все буде, як будувати життя далі. І перебуваючи часто без чоловіка, самі з дитиною, їм їм дуже важко. Це великі виклики, і ми закликаємо всіх наших слухачів теж підтримувати їх молитовно і всіма різними способами, які ми можемо, і дякуємо всім волонтерам, всім, хто служить, допомагає, щоб сім'ї відчували максимально можливу підтримку в цей важкий час. Тому що це дуже важливо. Ну, що можна порадити з мого боку? Мені здається, що кожній дитині важливо відчувати перш за все, що її помічають. Якщо навіть мама зайнята і працює, аби якось підтримувати рівень життя. То щоб знаходити якісь хоча б ті короткі моменти, щоб навіть якщо цього спілкування є вимушено мало, щоб воно було максимально якісно. Mm -hmm. От. Щоб коли ми, дитина щось говорить, то щоб все-таки був контакт очей, щоб ми дивилися mm -hmm. на свою дитину. На хвильку відволіклися від тої роботи, яку робимо, щоб дитина бачила, що наша увага повністю належить їй. Ми її чуємо, ми на неї дивимося, ми активно слухаємо, ми киваємо головою, ми кажемо так, розумію. Ставимо уточнюючі запитання і не, і не ігноруємо е, проблеми дітей. Я попригадую, коли наші діти були маленькими і деколи підходили своїми якимись проблемами, я їх слухала і розуміла, що ну, на фоні дорослого життя ті проблеми вони такі, може навіть нам дорослим, виглядають смішними. І я розумію, наскільки воно не варта ні тих переживання, ні тих сліз, тих хвилювань, може, навіть не варті мого часу. Але я розумію, що для дитини в даний момент це її весь світ, це те, що її болить. І так само, як мене болить за щось дуже велике і серйозне, так її болить за якусь таку маленьку проблему, за ту маленьку ляльку чи ту машинку. Uh -huh. Але для неї ця лялька і машинка важить так само, як для мене uh -huh. важить моя робота, там, так, служіння стосунки в сім'ї і так далі. І я розумію, єдине, що важливо не ігнорувати те, що переживає дитина. Немає неважливих тем підтримати і зрозуміти, і бути тою людиною, яка завжди готова вислухати. Я думаю, це найцінніше, що ми можемо зробити, де би ми ну, не перебували. Та, зі я людьми. хотів тебе перебити, та, то, бо насправді. Дуже важлива тема, е, і ми підійшли перед тим, як щось порадити кому-небудь взагалі у батьківстві у вихованні дітей, треба. Е, е, бо бо кажу, ми ж, наприклад, не готувалися. І ми, коли, наприклад, е, одружувалися у 2000-х роках, то зараз е, друзі, хто нас слухає, дуже є багато матеріалів, надзвичайно багато їх для того, щоб дійсно підготувати себе як майбутнього тата чи маму. І почитати щось про взагалі про батьківство. Ми зараз не будемо нічого анонсувати чи рекламувати, але ми сьогодні анонсували те, що ми говоримо з другого боку. І так Христина плавно підійшла і почала вже відповідати на це питання. Тому що для того, щоб радити, що робити батькам в цій чи іншій ситуації, нам потрібно зрозуміти: а що ж діти прагнуть від цього світу? Ось, уявімо собі, дитина народжується. Вона народжується, приходить в цей світ. В неї такі великі очі, вона починає кричати на цей світ. Спасіть, допоможіть, бо мені тут холодно і взагалі не комфортно, верніть мене назад. І ми починаємо її загортати, дарувати тепло, дбати про неї. І все це правда. Дитина потребує там тепла, сухості, ситості. Це перші такі базові потреби, які в дитини розвиваються. Але коли вона росте. Вона починає взаємодіяти з світом, і цей світ пізнає, пізнає, якось себе ототожнює з цим світом чи не ототожнює, усвідомлює своє, я не усвідомлює це на різних етапах по-різному виявляється, проявляється. Але в неї формується крім їжі, пиття і там, одягу, так формуються ще інші потреби. І одну із потреб, яку Христина сьогодні щойно озвучила, це те, що вона цінна. Бо якщо дитина з самого початку, з самого свого народження, навіть будучи в паленках, буде відчувати себе мокрою, і до неї, і буде кликати на допомогу, наприклад, плакати, до неї давно ніхто не підходить, це закладається вже відчуття, що я цьому світу не потрібен. Цей світ навколо мене жорстокий. Він піки приносить мені холод і мокруту, а не сухість, і тепло і ситість, тому... Батьки будьте, це перша така порада, це цінувати дитину, незважаючи на те, як нам видається, наскільки вона ставить погані питання, чи нерозумні, чи якісь. Нам потрібно от, знає, іншу таку пораду би хотів дати всім батькам, що сприймати, так як Христинин батько, сприймати свою донечку дорослою. Тобто опускатися своїм дорослим таким баченням, розумінням, такої низькістю тих проблем, дитячих, дорівня тих дітей сприймати серйозно їхні почуття, їхні емоції, їхні переживання. Бо реально для дитини те, що в неї забрали іграшку. Або не дали вчасно попити чи поїсти, чи ще, ще, ще щось. Це катастрофа може бути. і Тому вона плаче, тому вона ображена, тому їй боляче, їй може бути неприємно і так далі. І знаєте, я недавно дивився таке відео, де е, батько спілкувався зі своєю донечкою, малесенькою, е, ну, садочкового віку точно я не можу визначити вік. от, І він е, е, її питає: Ти плачеш? Вона так, я плачу. Він каже: тобі боляче. Ні, мені не боляче, тобі сумно. І він намагається перепитуватися нею, що дитина відчуває. Деколи дитина сама не може відчу... ну, зрозуміти, що відчуває. Вона, але нам, дорослим, власне, і потрібно. То наша функція, наше завдання навчити дитину розрізняти, приймати себе, приймати цей світ, розрізняти свої стани, розрізняти, що відбувається навколо, що добре, що погано. І, і вчити їх, тобто ми є наставниками, тому що е, це Господня спадщина, це Госпо, господь планує е, і дивиться на, на дитину, як на не на особу, а на цілі покоління, на цілі народи. Я коли це усвідомив, що Бог так дивиться на дитину, я просто це перевернуло мій світ. Які би ще чого ще крім їжі, пиття і того, що їх цінують і приймають, потребує дитина, Христинка? Я думаю, що дитина потребує батьків, перш за все, які працюють як злагоджена команда. Це дуже важливо, щоб дитина відчувала цю єдність сім'ї, а не якісь розходження і конфлікти. Филипп'ян в другому році за 34 вірш, Господь каже нам: не робіть нічого підступом або чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен бай не про своє, але кожен і про інших. Це якраз звернення до нас, батьків, бо часто ми буваємо свідками ситуацій, коли дитина плаче. Тато говорить одне, мама говорить протилежне. Вони між собою конфліктують, це все чує дитина, і в результаті виховний процес затягується і стає незрозумілим для усіх трьох. От і дуже добре, коли в сім'ї є єдність в різних аспектах, і особливо в аспекті виховання дітей. Uh -huh. Коли якщо ми прийняли, якщо ми прийняли рішення, що цей, наприклад, мультфільм не підходить для дитячого перегляду, ми його не рекомендуємо своїм дітям, то дитина повинна чітко знати, що чи вона спитає дозволу в тата, чи в мами, відповідь буде одинакова. Ну, якщо, наприклад, немає когось із родини, там бабусі, дідусі, дядьки, і так далі, вони теж повинні мати. Ті самі е, настанови, я пам'ятаю, коли ми залишали дітей на е, наших рідних чи близьких, чи на няню, ми завжди казали: у нас є ось такі, такі правила: це ми дозволяємо, а це ми не дозволяємо. І ми просимо е, наших нянь, батьків, дідусів, бабусів, родичів власне дотримуватися цього. Тому що ми помітили, що як тільки ми е, віддаємо дитину в чужі руки, а там зовсім інші правила. Це вносить дисонанс, особливо, якщо ми говоримо про маленький вік, тобто, там, наприклад, від двох до, до шести років, дитина одразу відчуває, ага, якщо я приїхала до бабусі з дідусем, мені можна все, а вдома мені нічого не дозволяють, щоб не було такого контрасту. Так, коли є таке... не спів. Немає цієї єдності, спільності у вихованні дітей. Це дітей привчає до маніпуляцій. Вони розуміють, з якими питаннями вигідніше підійти до тата, з якими до мами, з кого можна, з ким можна бути більш чемним, а з ким можна собі можна дозволити зайвого, тому що не буде ніяких наслідків. От. Ну, і З іншого боку, ця єдність батьків вона також навчає дітей і майбутній моделі сім'ї. Тому, коли діти бачать, що мама підтримує авторитет батька в сім'ї, ага. а не сперечається з ним, не нівелює його рішення, вони теж тим самим, в них виховується авторитет і пошана до батька, як до лідера сім'ї, як до духовного провідника в родині, як, як до глави сім'ї. І це важливо. Дуже добре, що бо ці в нас суперечки, які можуть виникати, тому що ми не можемо бути завжди згідні один з одним, і нормально, коли є в нас різні думки, і нам треба часу, щоб прийти до спільного рішення, до консенсусу, але це просто варто робити не при дітях. Угу. Дуже важливо, от я пригадую, що коли я зараз просто так згадую ці ситуації, які у нас були при вихованні дітей, дуже важливо мати цю єдність між чоловіком і дружиною, цю домовленість, тому що дитина вивчає цей світ. І коли вона бачить, що з одними можна людьми так, а з іншими так. Це вносить певне е, різноманіття, але якщо дитина маленька, це вносить в неї дисбаланс. Дитина може бути неспокійна і тривожна, тому що вона не може зрозуміти. Одні вимагають від неї, наприклад, вчителі вимагають одне там, а батьки вимагають зовсім інше. Вчителі е, вчать е, одному, а батьки зовсім іншому. Якщо нема цієї синхронізації, для дитини це може бути стресом. Вона не може зрозуміти. Чому? Чому там так, а тут так? Звичайно, вона потім призвичається і зможе вже в цьому великому світі соціально себе правильно поводити розуміти з ким що можна. Але коли немає цієї стабільності у сім'ї, в домі, немає оцього порядку, я би назвав оце поведінка батьків як команда, де є все усталено і є порядок. Або, наприклад, якесь питання вскрилося, і батьки потім домовилися, сказали, ну тепер від сьогоднішнього дня ми не дозволяємо або дозволяємо це, то або це це, і встановлюють якісь правила, і вони діють і ніякими хитрощами не можна їх обминути. То дитина роз для дитини це приносить спокій і впевненість саме так. Тому і так важливо, коли ми розуміємо. В який заклад навчальний ми віддаємо дитину, в які руки, які цінності там будуть закладатися, які угу. методи виховання, які пріоритети відношення, виставляються, пріоритет. які відношення. Так, тому коли ми вибираємо для дитини своєї дитячий садочок чи школу, угу. дуже важливо розуміти не тільки які там умови, як багато там яскравих іграшок, як багато розваг пропонується дитині, але також які цінності закладаються в цьому закладі. Чи є ми. З цими людьми, з цими педагогами, однодумцями. Чи нам прийдеться ламати все те, що uh -huh. вони вкладають в нашу дитину? І, якби, знаєте, як той килимок, по якому потопталися цілий день, стріпувати з нього цю пилюку, цей бруд, чи, це, чи вони будуть доповнювати те uh -huh. все, що вкладаємо, ці цінності, які вкладаємо ми вдома? Я думаю, що щаслива та дитина, яка відчуває цю злагоджену команду вдома, вона приходить до церкви, вона чує підтвердження. Цих цінностей в церкві, в надільній школі, uh -huh. вона приходить в садочок чи в школу, і тут вона теж отримує підтримку цих моральних цінностей. І, звичайно, що формування такої особистості буде більш цілісним, і uh -huh. така особа буде більш зрілою духовно, і звичайно, такій дитині буде легше. Розвиватися ну, про цінності але... і формування цінностей ми поговоримо можливо іншої передачі, але зараз дуже важлива тема, про яку варто сказати. Я раз ти перейшла до навчання, чи діти потребують навчання? Бо, наприклад, я згадуючи свої дитячі роки, не дуже мріяв ходити до школи. Діти потребують навчання, безперечно, і дуже ще багато чого, про що ми поговоримо в наших наступних передачах. Сьогодні нам вдалося торкнутися таких потреб, як базові потреби для життєдіяльності дитини, також потреба в командній роботі сім'ї, також потреба почувати себе цінною і прийнятою дитиною, якою радіють просто тому, що вона є, тому що вона дар Божий. Про наступні потреби дітей, а їх є багато то ми з радістю поговоримо в наших наступних да. передачах. І ми хочемо, хотіли би поділитися з вами також, що потребує дитина від батька, що потребує від матері. Ми поговоримо це в наступних програмах. З вами були Володко та Христина Тищенко у програмі Сімейна консультація». Слідкуйте за нами, пишіть нам. Ми будемо дуже раді почути від вас повідомлення будь-які. На все добре. До наступних зустрічей.